У Мукачівському замку Паланок популяризують Держприкордонслужбу. Тут організували виставку військової техніки. Це на сьогоднішній день ті транспортні засоби, які практично виконують завдання по охороні державного кордону. Державна прикордонна служба відходить від радянських зразків техніки і озброюється новими сучасними європейськими зразками високої прохідності, а також автомобілями із спеціальним обладнанням. Тут представлені спеціальні автомобілі зв'язку, які дозволяють в автономних умовах здійснювати відповідні передачі інформації. Також спеціальні комплекси радіаційного контролю, які в місцях, не обладнаних для пропуску людей за кордон, можуть здійснювати радіаційний контроль. Показали прикордонники і транспортні засоби для переміщення озброєних груп військовослужбовців і для патрулювання у гірській і важкодоступній місцевості. Військовослужбовці кажуть, що саме ця техніка допомагає їм боронити державу у зоні бойових дій. Це війна, це життя людей, це щоденна боротьба за суверенітет, за незалежність нашої країни, стримування ворога. На сьогодні прикордонна служба активно займається комплектуванням, адже потрібні люди чи не на всі вакансії. Абсолютно величезний спектр вакантних посад, починаючи від інспекторів прикордонної служби, закінчуючи спеціалістами-водіями, кухарями, також медиками. Практично всі потрібні нам для охорони кордону. Прикордонники кажуть, технікою пишаються і сподіваються, що незабаром в Україні настане мир та злагода.